Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про те, що таке екстремальні тріатлони. І ми це робимо не тільки на моєму досвіді, якого, чесно кажучи, доволі багато, а ми записали ексклюзивне для українського Ютубу, можливо, навіть і для світового Ютубу, інтерв'ю з CEO серії X3i World Tour Стюартом Макінесом. Якщо ви не знаєте, що це за серія така, то в неї входить такий маленький старт, який називається Norseman, який, власне, є чемпіонатом світу з екстремального триатлону. В нього входить старт Кельтман, в футболці якого я сиджу, Свісмен, Айкон, Блеклейк, який у мене тут на постері, Гімалаї, Тайвань і ще багато різних інших стартів. Зі Стюартом ми поговорили на змаганнях Кельтман в Шотландії. Я вихопив його буквально за півгодини до того, як у нього почалась реєстрація на змагання. Він сам є організатором старту і приймає активну участь у їх підготовці. Ми з ним поговорили про те, що таке екстремальний тріатлон, як його організувати, який, власне, тріатлон можна вважати екстремальним. Я знаю, що багатьом буде цікаво почути відповідь на це питання. Ми проговорили, окрім іншого, як, власне, тріатлону потрапити в серію X3i World Tour, і ще поговорили про багато різних цікавих питань. Інтерв'ю ми записували англійською, і тому, якщо ви хочете слухати його англійською, оригінальна доріжка буде і на Ютубі, а якщо ви хочете слухати його українською в дубляжі, то ми з моїм товаришем Богданом підготували для вас дубляж. Стюарта озвучую я, Богдан озвучує мене. Буде трошки незвично, але вийшло класно. Якщо ж вам не подобається слухати дубляж, послухайте англійською. У Стюарта класна англійська мова, тим паче, що він шотландець. І деякі речі, мені здається, будуть цікавіше саме в оригіналі. Не буду довго тягти горця за волинку, як колись казав Влад з каналу «Однією правою». І давайте перейдемо вже, власне, до інтерв'ю. Буде цікаво. До речі, мене звати Дмитро Шаров, це подкаст «Олімпійський резерв». Погнали. Привіт, Стюарте. Радий, що ти знайшов для мене трохи часу в ці шалені години. Реєстрація на перегони відкривається за півгодини. Я знаю, ти забираєш весь мій час. Тож, ми будемо досить коротко. Перше питання. Ти є організатором Кельтман. Так, Обох перегонів. саме так. А як виникла ця гонка? Яка була ідея? Ми вигадали цю гонку після того, як відвідали Norseman. Я був там у 2010 році як кінематографіст. І команда, з якою я приїхав, дуже здружилась з норвежцями. У той самий час ми організовували заходи в Шотландії через мій бізнес. Ми робили трейлові пробіги, циклокрос і трохи тріатлону. І ми побачили, що Norseman – це щось, що ми можемо відтворити в Шотландії. Ось у чому була ідея. Ми подумали, що ця концепція чудово працюватиме у Шотландії. Так і з'явилася ця гонка. Ми робили це у співпраці з Norseman, з цього все і почалось. Зрозуміло. Тобто ти брав участь у Norseman? Ні, я не приймав участь, я його знімав. Клас. А ти сам коли-небудь займався спортом? Не став мені це запитання, я не відповідаю на це запитання. Я ніколи не робив тріатлон. Я відомий завдяки цьому факту. А інші хлопці, які організовують Кельтман, якось пов'язані зі спортом? Так, Джон займається триатлоном усе своє життя, Пол – учасник пригодницьких перегонів, і він також брав участь у багатьох інших видах спорту. Я раніше ганяв на МТБ, тож ми не старі товстуни, але вже недалеко. Скільки років Кельтман проходить тут? Це вже 13-й рік. 13-й. А Solo Point 5? Це вже в-четверте ми проводимо соло. І цього року, звісно, це чемпіонат світу. І ми там будемо. Добре. А як змінювались перегони з роками? Вони просто еволюціонували. Ми взагалі не змінювали концепцію. Ми вдосконалювали її, щоб зробити краще. Іноді ми переміщували транзитку, покращували організацію руху, позначення маршруту, або трохи змінювали сам маршрут. Але все це лише для того, щоб удосконалити гонку. Ми ніколи не робили чогось кардинально іншого. А люди в Шилдагу, їм подобаються ці перегони? Ми віримо в це і в те, що місцеві нас дуже підтримують. Бо старт о 3-й ночі і... Так, саме так. Ми стучимо в барабани, витягуємо людей з води о 3-й ночі, але вони вже звикли. Ми приїжджаємо сюди вже багато років, і у нас дуже гарні відносини з місцевою громадою. Це завжди було важливою частиною цієї гонки. Завжди.
А тепер статистичне питання. Скільки разів була закрита гора? Це гарне питання, яке мені треба було піддивитись у нотатках. Не щороку. Іноді ми закриваємо її вже під час гонки. Тобто хтось встигає пройти, а хтось ні. Як цього року. І це насправді залежить від природи і погоди, бо там може бути небезпечно. Власне, там часто небезпечно. Тому ми дуже обережні. Ми не хочемо закривати маршрут, якщо це не є абсолютно необхідним. Ми хочемо, щоб люди підіймались нагору, бо там дуже гарно, дуже красиво. Ще одне питання щодо Кельтман, і тоді вже перейду до інших. У списку обов'язкового спорядження потрібно мати компас. Скільки людей, на твою думку, вміють ним користуватися? Окей. Ймовірно, не так багато. Ми поступово переглядаємо це правило, бо знаємо, що багато хто приносить компас і ніколи не дістає його з упаковки. Це очевидно. Але факт у тому, що якщо ти на горі, починається туман, і ти нічого не бачиш, тобі треба вміти користуватись картою і компасом, щоб взяти азимут. Якщо люди не вміють, можливо, вони дуже швидко навчаться. Але також там багато інших команд, і на горі присутні рятувальники та наш персонал. Вони можуть допомогти, якщо буде дійсно необхідно. Поки що у нас не було такої погоди, коли це було дійсно необхідно, але компас має бути з вами. Наступне питання. Ти SEO X3i World Tour. Що це означає? Це означає, що я курую всю серію. Я координую всі організаційні команди. Кельтман – це лише одна з команд. А загалом їх ще є багато по всьому світу, які проводять гонки в такому самому форматі. Я постійно з ними на зв'язку, слідкую, щоб вони залишались у системі, були частиною кваліфікації, рейтингу. Ми підтримуємо дизайн трас, допомагаємо їм з маркетингом. Ми як велика дружня родина. Моє завдання – підтримувати якість, стандарти та безпеку всієї серії. Добре. Ти SEO, а хто є власником X3i World Tour? X3i World Tour належить Норсман, Кельтман та Свісман, трьом оригінальним X3i гонкам. Вони власники серії. Тобто вони вирішують, як проходитимуть усі інші гонки? Так, ми підтримуємо певний рівень стандартів, і це моя робота – їх дотримуватись. Власники – це просто акціонери. Вони не залучені до щоденного управління. Моє завдання – підтримувати ці стандарти, розвивати спорт, залучати нових учасників. У нас багато ідей, і ти їх бачив. Звісно. А хто вирішив змінити правила та запровадити систему очок X3i замість Wildcard для Norseman? Тут треба зробити відступ і розповісти, власне, як відбувається відбір на Norseman та відбувається відбір на інші старти. Адже не на всі старти серії X3i можна просто взяти і купити слот. Отже, Norseman – це як чемпіонат світу з екстремального тріатлону, і раніше для відбору на Norseman у тебе було кілька можливостей. Перша, ти міг бути швидким і зайняти перше або друге місце на одному зі стартів серії. Також на стартах цієї серії розігрувались так звані вайлдкарди серед тих, хто приймав участь у старті. Тобто просто на фініші учасники виймали з шапки номер і казали, що «О, чувак, ти тепер можеш поїхати на Norseman». Іншою схемою була лотерея. Всі вільні місця, які були не зайняті людьми, які відібрались на Norseman, були розіграні в лотерею. Щороку туди подавалась дуже велика кількість учасників. Участь в лотереї коштувала 10 євро, ці гроші не повертались, якщо ти не виграв, а якщо ти виграв, то вони зараховувались у вартість слоту. І отже, дуже багата кількість людей приймала участь, а місць на Norseman всього 270. Хоча цього року я дивлюсь старт-ліст, і там 284 учасника. Тобто все-таки кількість учасників трошечки варіюється. І це пояснюється тим, що у організаторів є право надати вайлдкарту за своїм розсудом. Тобто, якщо ви, наприклад, професійний атлет, ви можете сказати, я хочу прийняти участь у Норсмені, і вам дадуть вайлдкарт. Призових нема, але, власне, участь тобі забезпечить. З іншими стартами було трошки легше. У багатьох також є лотерея, наприклад, в тому ж самому Кельтмані, але виграти простіше, тому що вони не такі розкручені. Наприклад, на Айконі, відео про яке є у мене на іншому каналі, я залишу тут посилання,
Власне, там така лотерея, що майже всі виграють. Ну і власне пару років тому вони замінили систему з вайлдкартами на X-Try Points. Тобто ти отримуєш очки за кожен старт, і, власне, накоплюючи ці очки, ти можеш проскочити лотерею. Наприклад, я купив слот на Norseman, у мене не було кваліфікаційного слота, я не виграв лотерею, але у мене було достатньо очок, і я просто списав їх зі свого балансу і купив. Звісно, що це теж модель заробляння грошей, тому що очки можна докупити. Звісно, не всю там кількість, скільки ти хочеш, а там є деякі пакети, завдяки яким ти можеш докупити. Ну, коротше, там є трошечки комерції, але це все виправдано. Ну і, власне, зараз діє от така система, і Стюарт якраз зараз мені розкаже, чому вони це запровадили. Це було спільне рішення між нами, X-Try World Tour та Norseman. У Norseman обмежена кількість слотів, і вони хочуть зберегти лотерею. І це має сенс. Це дає змогу людям з усього світу мати шанс потрапити туди. Але це означає, що у нас небагато слотів, з якими ми можемо працювати в рамках X-Try World Tour. Прибравши Wildcard, ми змогли надати кожному учасникові фінішні очки. І навіть зараз, через кілька років, після запровадження цієї системи, все ще досить легко набрати достатню кількість очок, щоб потрапити на Norseman, просто взявши участь у 2 гонках. Так, інакше одна людина отримує Wildcard, а 250 інших – ні. Тож, хоча деякі можуть бути засмучені, що не отримали випадковий слот, шанси виграти його були низькі, а система з очками значно чесніша. Хто придумав саму ідею X-Try World Tour? Адже спочатку був Norseman, потім Кельтман. Мені здається, це було щось на кшталт органічного розвитку. Кельтман став другою гонкою, Свісман – третьою. І ми утрьох створили те, що спершу називали All X-Try. Це була більше джентльменська угода, не компанія. Потім воно поступово розвивалося, і наприкінці 2016 року ми, це я з Кельтману, Кампо зі Свісману і Даг з Норсману, офіційно створили X-Try World Tour як концепцію. Ще щодо X-Try World Tour, чи плануєте ви додавати нові гонки? Так, ми маємо обмеження щодо кількості гонок, бо працюємо в межах слот-системи Norseman. Ми не можемо мати сотні гонок, бо просто не буде достатньо слотів. Але ми маємо гонки Solo Point 5. Як ти бачиш, вони дуже успішні. Цього вікенду повний аншлаг. Їх кількість зростає, ми постійно додаємо нові. Вони не прив'язані до Norseman, немає обмежень по кваліфікації, тож ми можемо проводити їх у всьому світі. І цього року ми також впроваджуємо Gravel формат. Так, гревел-гонка цікаво. І сподіваюся, що в мене колись буде гревел-байк, щоб взяти участь, але, мабуть, не цього року. Ну, тобі ми можемо позичити. Ну, ти дьявол, звісно. І цього року у вас з'явилась нова гонка в Австралії. А як ви вирішили її приєднати? Це Australian Alpine Ascent, так називається ця гонка. Вона вже існувала в Австралії. Ми знали про неї, і цього року ми вийшли на контакт. Це мало сенс, бо в тому регіоні у нас не було гонок. Є Тайвань, але більше нічого немає в тому регіоні. Ця гонка чудово підходить до нашого формату. Вони трохи змінили маршрут, зробили його довшим, щоб відповідати нашим параметрам. І ще, до речі, це буде вже відомо, коли вийде твій подкаст, ми додаємо нову гонку у Франції, в Піренеях, і вона буде просто неймовірною. Окей, на цю, мабуть, я і запишусь. Shut up and take my money. А ще одне питання щодо гонок. А що потрібно, щоб якась гонка стала частиною X-Try World Tour? Оскільки ми починали буквально з нічого, спочатку це було просто. Якась команда мала ідею, казала, давайте зробимо гонку. Ми перевіряли, чи підходить локація, і потім разом з ними розробляли маршрут і все інше. Але це складний шлях. І деякі гонки так і залишилися маленькими надовго, бо їм важко набрати велику кількість учасників. Тож зараз, коли ми додаємо нову гонку, вона має або вже існувати, або організовуватись людьми, які справді мають змогу її реалізувати. З інфраструктурою, обладнанням, досвідом. Просто ідеї зараз вже недостатньо. Це не неможливо, але дуже складно.
Тобто, якщо хтось хоче долучитися до X3 World Tour і має гонку або ідею гонки, вони мають звернутися до тебе? Так, саме так. Вони звертаються до нас, ми обговорюємо. Це трапляється постійно. Ми отримуємо багато запитів, але більшість з них зникають, нічим не закінчуються. Але іноді є сильні, цікаві ідеї. Ми не додаємо багато гонок, ти ж бачиш це. Ми дуже обережно ставимось до того, що додаємо. У світі є багато екстремальних триатлонів, але ми уважно обираємо ті, з якими хочемо працювати. Не тому, що нам не подобаються інші. Деякі гонки не відповідають нашому формату. Кількість гонок у X3 World Tour – це водночас добре і погано. Я, наприклад, брав участь у багатьох із них і хочу ще, бо мені подобається ця серія, але я не хочу летіти, скажімо, в Гімалаї, це дуже далеко і дуже дорого. Це правда, це може бути недоліком. Але для когось, хто живе ближче до Непалу, це навпаки перевага. Насправді до Непалу не так вже й складно дістатись, як може здатись. Літак дорожчий, так, але коли ти вже там, майже нічого не коштує. Непал дуже дешевий, тож у підсумку все вирівнюється. Так, але все одно летіти туди лише заради гонки звучить трохи безглуздо. Ну, це ти так кажеш, але деякі наші учасники справді божевільні. І ти один з них. Я думаю, тобі варто поїхати в Непал наступного року. Ще одне запитання. Чи є шанси, що гонки X3 World Tour будуть враховуватися у світовому рейтингу World Triathlon? Зараз ні, адже у них немає категорії екстремальний триатлон, але ми ведемо з ними переговори. Ми хочемо, щоб це було. Так, бо багато людей, які змагаються в X3I, професійні спортсмени, і думаю, вони заслуговують на рейтинг. Можливо, але ми завжди будували наш рейтинг інакше. Він заснований на системі очок за участь. Це, по суті, система лояльності. Вона не залежить від спортивного рівня, і це навмисно. Адже більшість наших учасників не професіонали. Деякі так, але більшість ні. Ми розуміємо, що для професійних атлетів є інші платформи. У нас немає призових, тому ми не часто бачимо про атлетів. Не тому, що ми проти них. Вони нам раді. Але наша основна аудиторія – це не профі. Вони старші, повільніші, більші. Ну, ти знаєш, як воно буває. Але у вас минулого року був Себастьян Кінлі і Джон Бреболт, а Крістіан Блюменфельд казав, що хоче поїхати на Норсмен. Так, Норсмен – це трохи інше. Він має особливий статус. Це гонка з історією, вона іконічна. Тому вона і є нашим світовим чемпіонатом і приваблює більше професіоналів, бо вони отримують велику медійну увагу. А решта гонок – ми не фокусуємось на цьому. Запитання про чемпіонат світу. Завтра буде чемпіонат світу в Solo Point 5, а пізніше цього року Норсмен. Я беру участь в обох, але я не проходив кваліфікацію, я просто купив слот. Як це працює? Так само, як і з лотереєю Норсмен. Ти можеш просто податися, виграти слот і стати чемпіоном світу. Цей шлях відкритий. Ти можеш класифікуватись, щоб оминути лотерею, і це зручно. Але завжди є ймовірність, що хтось просто отримає вайлдкарт, візьме участь і виграє. І ми вважаємо, що це чудова система, бо вона не вимагає елітарності. Якщо ти знаєш, що досить сильний, ти можеш перемогти. А всі інші, хто пройшов кваліфікацію, просто посміхнуться тобі і привітають тебе. Мрія. Мрія, що може збутись. А тепер про те, що робить тріатлон екстремальним. Наприклад, Кона – це ж екстремальна гонка. Вона гориста, неймовірно спекотна. Тож у чому різниця між X3I і Ironman? Зазвичай у горах. Це головна відмінність. Звісно, можна сказати, що багато елементів бувають екстремальними. Холодна вода, медузи, жахлива погода, високі гори, довгі дистанції, зустрічний вітер. Інші гонки мають 1-2 з цих елементів. Ми даємо всі. Наші гонки ще й у дуже віддалених місцях. Дістатись до них складно, це додає логістичних труднощів. Ти маєш планувати, мати команду підтримки, працювати з ними. Все це робить гонку ще складнішою. І це теж частина екстремальності.
Це все вимагає набагато більшого попереднього планування. Але все одно найбільше всього дає тобі природа. У Кельтмані ти біжиш по болотах, горах, скелях. В Айронмені такого нема, там біг по асфальту зазвичай. Але ж у Норсмен багато асфальту. Так, і це тому, що Норсмен був створений ще до того, як ми розробили концепцію X3I. Це екстремальний тріатлон, але якби ми створювали його сьогодні, напевно, зробили би більше трейлу. Але це їхній оригінальний маршрут. Він був першим ще до того, як концепція еволюціонувала. Але він досі екстремальний. На фініші є ж велика гора, на яку треба піднятися. Чому ви вирішили, що кожна гонка має мати команду підтримки? Це все прийшло з формату оригінального Норсмена. І є багато аргументів проти. Це, звісно, затори на дорогах, потенційне забруднення. Але саме ця концепція, оригінальна концепція, вона створює атмосферу гонки. З тобою приїжджає родина, друзі. Вони тобі допомагають. Вони з тобою їдуть, переживають ці всі емоції. І якщо це прибрати, що в цілому доволі легко, то все змінюється. Тоді у тебе є просто важчий триатлон, але вже не той самий досвід. Так, як учасник, я це відчув. Завдяки підтримці виникає унікальна атмосфера, товаришування, взаємна допомога між командами. Так, учасники допомагають один одному. Технічна, харчова, медична, емоційна підтримка від інших команд – це все реальність на наших гонках. А що робити людині, яка дуже хоче взяти участь, але не має команди? Ну, наприклад, я не знаю, чи я полечу в Гімалаї, але як я візьму туди з собою саппортів? У Гімалаях трошки інша ситуація. Там організатори дають тобі опцію отримати саппорт від них. У Непалі ти не можеш орендувати авто. Тому кожен учасник має власне таксі і власного таксиста. І шерпу, щоб дістатися до гір. Ти також можеш отримати бігуна, який побіжить з тобою. І вони всі чудові трейлові бігуни. Так що в Непалі можна обійтись без своєї команди, і ця саппорт-система від організаторів працює. Але, звісно, візьми з собою свою дівчину, бо вам вдвох сподобається в Непалі. А які плани на розвиток Solo 5? Чи є якісь плани, як це все робити ще більше? І ти казав, що буде більше гонок? Так, наразі всі гонки Solo 5 організовують наші поточні партнери. Це половинні дистанції наших повних екстремальних гонок. Але ми також розглядаємо зовнішні гонки, ті, що можуть відповідати формату X3I. Вони не обов'язково мають бути з нашої мережі. Зараз ми доводимо Solo 5 до повної місткості, вони дуже швидко заповнюються. Наприклад, ця гонка була розпродана давно. Так само з Aravaman, який скоро відбудеться. Інші також мають гарні показники. Тож ми плануємо додавати нові гонки по всьому світу. До речі, Aravaman дає призові. Вони якраз планують прибрати це. Ми це не забороняємо, це локальне рішення, і Aravaman існував ще до нас. У них своя історія, і ми не втручаємося, бо це зберігає унікальність. Але структура змінюється так. Окей, а напевно ще кілька запитань про Свідмен, бо про Норсмен я, мабуть, запитаю тебе в Норвегії вже трошечки згодом. А як з'явилася ідея гонки у Швеції? Я зараз живу у Швеції і подумав, нам потрібна гонка тут. Я знаю, як це робити, тож давайте зробимо. Власне, і все. Так і виникла Свідмен. Ми знали, що в Норвегії великий попит з Норсмен, тому, до речі, близько 60 наших учасників в Швеції – це норвежці. Свідмен – фантастична гонка, тому що там водоспади і локація просто неймовірна. Так, локація просто ідеальна. 99% бігу по трейлу, величезний водоспад. Велосипедна частина не надто складна, вона схожа на Кельтман, плавні підйоми, але загалом 2000 метрів набору і довжина 205 кілометрів. Інших доріг там просто нема. Це те, з чим доводиться працювати.
І, до речі, про Кельтман. От після гонки у вас завжди є ця відома Кельтман-вечірка, а чому в інших гонках цього нема? Тому що інші гонки не в Шотландії. Це доволі культурна штука. Тут у Шотландії це буде традиційна вечірка Кельдіг. Вона існує тут уже багато-багато років, і ми не можемо перейняти її просто в іншій локації. Завтра ввечері буде ще божевільніша вечірка Sheep Shred. Вона буде в старому хліві, і вона буде просто божевільною. Інші гонки також мають свої соціальні події, але шотландську вечірку в Норвегії не влаштуєш, бо це не Шотландія. І, мабуть, останнє питання. Розкажи якийсь смішний випадок з Кельтману. Ну, може, не цьогорічний, та будь-який. Наші смішні історії доволі грубі, і я прям не знаю, чи можна щось такого розповідати. Ой, мені подобається цей епізод з минулого року, коли ви встановлювали транзитну частину, і цей старий чолов'яга з цією паличкою намагався це прибрати курок. Так. Він розганяв курочок, точніше, півнів. Зазвичай, в транзитки є декілька півнів на протязі всього дня. Зазвичай наші історії, вони не такі, щоб їх можна було розказати в культурному товаристві, але є одна дуже смішна. Це сталося в перший рік, і у нас самому учаснику на велосипеді йому скрутило живіт. Він в туалет захотів. І от наш маршал поїжджав на мотоциклі, бачить його, він сидить, трис'ют у нього на щиколотках, він сидить в аеропозиції, на голові шлем, і він власне в такій позиції і робить все, що йому треба. Ой, чудово. Дякую, було приємно поспілкуватися. І бажаю вам класних перегонів, як організаторам. Так, дякую тобі, що запросив. Піду робити всі наші справи. Бажаю тобі класної гонки як учаснику і обіцяю тебе не переїхати.